Замість ремонту газової плити – катування. На Дніпропетровщині двоє рецидивістів під виглядом працівників газового господарства напали на оселю самотнього пенсіонера. Жертві обіцяли повідрізати вуха та втопити у ванній. Що стало здобиччю зловмисників та як їх вполювали? Подробиці зухвалого злочину в репортажі Артура Терещенка. Той ранок, коли його ледь не вбили, 83-річний мешканець Тернівки Андрій Федорович пам'ятає до дрібниць. Усе почалося з того, що в двері самотнього пенсіонера постукали двоє чоловіків. Незнайомці назвалися працівниками газового господарства і, не гаючи часу, на балачки вдерлися до квартири дідуся. Відкриваю двері. От. Он. Я що таке? Говорить, форсунки чистить. І одразу заходять і мене толкають на кухню. Отсюди. Вдаривши пенсіонера рукою по голові, один із нападників витягнув ножа і пообіцяв відрізати жертві вуха, а потім перерізати горло. Де деньги? Зараз зарежу. Я говорю, нету, якщо знайду, зарежу. Я говорю, іщи їх нету, говорю, не іщи, говорю, кота в темній кімнаті. Розлючені такою поведінкою господаря, бандити пообіцяли його розчленувати. Згодом заштовхали пенсіонера у ванну кімнату і почали нишпорити по квартирі. Грошей так і не знайшли, тож здобичу псевдогазовиків став лише телевізор. При спробі продати награбоване кримінальників затримали біля одного з ломбардів міста. Указані лица оказалися неоднократно ранні судимі лица. Це 70-го року народження. Дане лице на свободі пробило менше суток, так як перед цим відбував наказання за аналогічні преступления. Второе лице також ранее судиме, 91-го року народження. Як не стати жертвою псевдогазовиків? На підприємстві «Дніпропетровськгаз» нагадують, працівники аварійних бригад виконують свої роботи виключно в спецодязі і мають при собі службові посвідчення. А про будь-які профілактичні роботи мешканців попереджають надрукованими оголошеннями за 2 тижні до початку робіт. В будь-який момент жителі можуть подзвонити на телефон 104 і узнати конкретно, вплоть до фамілії, виконуються роботи і які роботи, і хто їх производить. До кінця слідства кримінальний дует перебуватиме у СІЗО. За розбійний напад на самотнього пенсіонера рецидивістам загрожує до 12 років тюрми. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.